одному приміщенні, а саме про комплекти LED-підсвітки від компанії Grev. Які вони є, які їх особливості, як їх монтувати, давайте розбиратися. І так, наразі в нас є три види стрічок. Значить, це біла, RGB і Orange. Всі стрічки мають захист від вологи IP68. Світлодіоди залиті силіконом, тому такий високий захист від вологи. Значить, температурні режими. Стрічка витримує до 75 градусів по Цельсію. Тому розташовується невисоко в бані. Це може бути підсвітка верхнього полка або підспинника. В хамамі це, як правило, підсвітка лежаків. Значить, білий колір, білий теплий. RGB – це стрічка з можливістю змінювати кольори. А також тут є режими, можна зробити її яскравіше, або зменшити яскравість. І є режим перемикання кольорів. Вони по програмі вони перемикаються, змінюється колір. От. І стрічка Orange – це такий насичений жовтий. Отак вони виглядають. Отака різниця між ними по кольорах. Підключаються вони через блок живлення 12 вольт. От таке обладнання ми пропонуємо для того, щоб зробити освітлення в лазні або сауні набагато цікавішим. Якщо сподобалось, ставте лайки. Є питання, задавайте в коментарях. І дуже вдячний буду за репост. До нових зустрічей!